Нещодавно за допомогою до гірських рятувальників Закарпаття звернулася туристична група з 28 чоловік, що рухалася маршрутом в районі гори Клифа Рахівського району. Як згодом з'ясувалося, на високогір'ї у туристів різко погіршилося самопочуття, а троє дітей потребували допомоги в транспортуванні до медичного закладу. Вчора до рятувальників Закарпатської області надійшло повідомлення про те, що в горах потребують допомоги туристи, які в складі туристичної групи піднімалися на гору Клифа. Зв'язалися з нами старший туристичної групи. Він повідомив, що група у складі 28 осіб проходила туристичним маршрутом. В якийсь певний час, чи внаслідок теплового удару, чи харчового отруєння, це вже згодом з'ясовують медики, стало погано 5 особам, троє з яких неповнолітніх дітей, 10, 12 та 14. 14 років. Їм на допомогу виїхали фахівці Рахівського гірського пошуково-рятувального відділення, які згодом дісталися до постраждалих, надали їм усю необхідну долікарську допомогу і транспортували до села Луг, де вже трьох неповнолітніх осіб забрала карети швидкої невідкладної допомоги до лікувального закладу. Експерти гірського пошуково-рятувального відділення міста Рахів негайно вирушили на допомогу автомобілям високої прохідності та квадроциклам, повідомляють в ДСНС. Дорослі допомоги не потребували, але вони спустилися разом з своїми неповнолітніми дітьми для того, щоб спостерігати за станом їхнього здоров'я. Решта групи продовжила туристичним маршрутом схід у нормальному режимі. Потерпілим надали долікарську медичну допомогу та транспортували до медичного закладу, де на них уже чекали фахівці екстреної медичної допомоги. З огляду на такі ситуації рятувальники Закарпатської області звертаються до туристів, до поціновувачів активного відпочинку, бути обережними. Якщо ви вирушаєте в гору, то, звичайно ж, треба проконсультуватися з лікарем, і чи не маєте ви якихось хронічних захворювань, які перешкоджатимуть вам пройти цей туристичний похід безпечно. Зважати на власний досвід чи власну підготовку для того, аби знати, яким туристичним маршрутом краще йти, чи то туристичним маршрутом для новачка, чи вже для аматора. Ну і у подальшому, звичайно ж, мати при собі лікувальні засоби, які вам допоможуть у скрутному становищі. А якщо все ж таки трапилось непоправно, звичайно, телефонувати до служби 101, і рятувальники приїдуть та нададуть вам усю необхідну кваліфіковану допомогу. Дітям надали допомогу в сільській амбулаторії, після чого батьки забрали їх у готель, де вони чекали решту групи. Постраждалими виявилися туристи з Запорізької області.